Селище Васищево, траса Харків-Зміїв-Гороховатка. Водій «Фольксвагена» рухався з боку Харкова. Якоїсь миті він не впорався з керуванням, з'їхав з проїжджої частини та врізався у зупинку громадського транспорту. Маргарита Власова їхала просто за ним. Спочатку побачила за рога, як «Фольксваген» горить, а потім розгледіла і закривавлених постраждалих. Був жуткий дим. Коли я під'їжджала, ця машина повністю горіла. Бігали люди, пытались затушить. Возле машины лежала женщина, она еще опиралась на локоть, вся в крови. Проезжая дальше, я увидела, что снесена остановка, на ней сидела женщина и валялась еще одна. Вот, еще ни скорых, ничего не было. То есть я, получается, проезжала первая после, наверное, за 2-3 минуты до этой аварии. Как и не знаю, говорят, что она на встречную летела и влетела в остановку. То есть мне до сих пор, потому что я могла, он меня мог просто впечатать в эту остановку. Швидку та міліцію викликали місцеві жителі. Лікарі відвезли з травмами в лікарню швидкої допомоги двох жінок – 53 та 49 років. На місці загинула 42-річна жінка. Роман розповідає, в лікарні серед постраждалих його теща. Він разом з товаришами слідкував, щоб водій «Фольксвагену» не втік з місця ДТП. Я приїхав, теща лежала отам. То, що тут лежала ще одна жінка прямо возле остановки, ту я не бачив. Я пішов до тещі, приїхало дві скорих. Їх спочатку перегружали в одну, в другу скорую, потім вторая скорая приїхала, повезла. А потім вже підійшов туди, побачив, що там ще один чоловік лежить, але це труп вже. Потім ми почали, вони збиралися увозити цього водителя в невменяємому стані, на своїй машині поліцейські. Ми не пускали, вони почали доставати пістолети, що, мов, як це так? Ну, люди всі збиралися, окружили машину, поки не привезли трубку, щоб він дихав прямо тут, щоб ми знали, що він дійсно п'яний, а щоб не було, щоб... У нього серце там прихватило потім. Люди оточили машину і зняли на телефон, як водій іномарки робить тест на алкоголь на драгері. Результат був шокуючим. Да, щелчка. Сам драгер знімай. Дуйте, дуйте. Сильніше, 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 сильніше. Все. Сколько? Сейчас. Що, ждемо. Подождите, терпіння. Покажіть всі, ребята. Сейчас ждемо, йде аналіз. Обработка йде. Слава дуйся. 1,37. Житель Васищева Євген Кураксін додає, водій також отримав легке поранення. В одній руці він начебто тримав пляшку пива і не зміг вивернути кермо, тому і наїхав на зупинку. У нього розбит лоб, він п'яний, тобто реально такий, але він адекватний. Тобто він реально хоч зображає, що натворив, але він понікший. Слідчі провели на місці усі необхідні слідчі дії, та поки що про швидкість, якою рухався автомобіль «Фольксваген», нічого сказати не можуть. Лише підтверджують, під час аварії він дійсно був у стані алкогольного сп'яніння. Даний водій міг не виконувати правила дорожнього руху та не вибрав безпечну швидкість руху. А яка була швидкість руху, ми це вказати не можемо. Всі дані про аварію вже внесли до реєстру досудових розслідувань. Кримінальне провадження відкрили за статтею 286, частина 2 – порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель людей. Водію загрожує позбавлення волі строком до 10 років позбавлення волі. Наталія Білокудрі, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».